21 лютого. Сьогодні церква згадує святого великомученика Теодора Стратилата, а також святого пророка Захарію Серповиця. Теодор означає «дар Божий», а Стратилат – воєвода, полковник. Святий Теодор народився в Евхаїдах коло Амазії, головного міста Понту. В молодості своїй він здолав страшного змія, що поїдав людей і худобу. Усі дивувалися його відвазі, а коли він прилюдно став говорити, що то Ісус Христос дав йому силу відтяти голову змієві, то дуже багато поган навернулося до Христової віри. І за його хоробрість Теодора призначили начальником міста Іраклії. Коли імператор Ліциній почав переслідувати християн, то покликав до себе в Никомедію Теодора, аби дати йому наказ мучити християн. Однак святий написав до імператора, щоб той прибув до Іраклії, бо важливі державні справи вимагають його приїзду. Перед приїздом Ліцинія святий Теодор мав видіння. Нібито він стоїть на даху високого дому, а в нього летять вогняні стріли. Та почувся голос небес: «Не бійся, Теодоре, бо я є з тобою». Видіння зникло, а святий Теодор знав, що його чекає смерть за Христа Ісуса. Лише цього бажало його серце. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як святий Теодор не привласнював собі Божої сили, а вмів показати людям, що це Бог через нього діє, що це не він, а це Бог робить чудеса. Тому і в нашому житті, коли нам вдаються якісь добрі справи, коли щось досягаємо, пам'ятаємо, що це Божа сила в нас, це нам благословляє.